Солодкі подарунки та зустріч із кумирами. Київське «Динамо» вже традиційно привітали з новорічними святами дітей, які постраждали від наслідків аварії на ЧАЕС. Маленькі гості поспілкувалися із гравцями клубу, сфотографувалися з ними, а після переглянули новорічну виставу. Усі подробиці розкаже Богдан Вербицький. Завжди арахіс. А любиш? Ну, мені все подобається. Михайлик, як і більшість у цьому залі, з нетерпінням очікує на свій подарунок. На свято приходить не вперше, зізнається, футбол любить, але дивиться не часто. Бувало дивлюся. Ми рідко футбол дивимося, але вболіваємо за наших. За наших чи за кого? За «Динамо». На традиційну новорічну зустріч з дітлахами прийшли кілька поколінь динамівців. Перед привітанням – вдячність батькам за терпіння. Родителям, мабуть, більше терпіння, вдохновення. І сказати вам спасибо за те, що ви не бросаєте, а залишаєтесь з цим. То терпіння, яке є у родителів, хотілося б, щоб воно як-то, як можна краще, передавалося вашим дітям. Дорогі мої, самі іскренні пожелання вам, самі добрі. Після побажань перейшли до привітань. Ветерани та футболісти «Динамо» презентували солодкі подарунки. Так, дорогой, держи. Ми вирішили спитати, чи задоволений наш герой новорічними подарунками, і зазирнули у пакунок. Календар. Так. Журнал. Журнал «Динамо». Фірміний «Динамовський», да. Конфети. Здесь мандарини. Грецькі орехи. Після вручення подарунків на маленьких гостей очікувала новорічна вистава. Велетні! Ліліпути! Велетні! Ліліпути! Подібні заходи київське «Динамо» проводить майже 30 років. Сприяють і у наданні лікування, і допомагають матеріально. Однак найголовніше для дітей Чорнобиля – емоції. Сам клуб «Динамо» для нас є авторитет із багатьох років. І для батьків, і дітей. Саме головне – це спілкування з тими футболістами. Складна ситуація у цих родинах, які виховують таких дітей. Те, що це дійсно важко, з власного досвіду знає Анатолій. Раніше такі заходи він відвідував зі старшою донькою. Дівчина не може ходити. Сьогодні на виставу прийшов із сином. Він теж постраждав внаслідок аварії на ЧАЕС. Теж вади серця пов'язали з Чорнобилем. І ми вже практично... Він ходить 12 років зі мною, скільки існує динамівське піклування, скільки ми сюди приїжджаємо два рази на рік. Наступна зустріч з футболістами у юних вболівальників відбудеться вже навесні, на роковини Чорнобильської катастрофи. Богдан Вербицький, Володимир Дєдов. Подробиці – телеканал «Інтер».